Вітаю вас, друзі! Учора, поїхавши і відірваний від реальності дегенерат Владімір Путін виступив із дуже важливою, серйозною та змістовною промовою. Чушь, бред собачий. Здрасте, приехали. Йому учора не вдалося провести парад до Дня військово-морського флоту так званої Російської Федерації, хоча раніше він його проводив, принаймні до 2025-го. Поздравляю вас с Днем военно-морского флота. Где флот? Его нет. Для Владіміра Путіна це був другий за важливістю парад після того, який відбувається 9 травня. На нього приїздили іноземні гості і зігували йому. Экипаж корабля в ответ на приветствие президента Российской Федерации выполняет церемониальное движение Тинджай, чем символизирует огромное уважение к человеку. Звісно. А цього року Владімір Путін обійшовся без параду, він просто зустрівся із представниками російського військового флоту і з ними вчора балакав. От і все. Весь парад. Все. Здрасте, приехали. Звісно, це ніяк не пов'язано із тим, що Російська Федерація, яка хотіла захопити Україну за пару тижнів, здійснює досі повномасштабне вторгнення вже 5-й рік. Це ніяк не пов'язано із тим, що Україна б'є так звану Росію на тисячі кілометрів углиб. І точно не пов'язано із тим, що по Санкт-Петербургу, де, власне, цей парад і проходив раніше, прилітало неодноразово. Вы знаете, специальная военная операция уже давно оказала очень позитивное воздействие на нашу внутреннюю жизнь. Вот и разбомбили наш заводик не так далеко от меня. Вот это да. Давайте із вами поговоримо про приниження Владіміра Путіна і про його подальші плани, але спершу, звісно, підпишіться на мій канал, якщо досі з якихось неповажних причин ви цього не зробили. А ще у нас є понад 40 мільйонів боргу перед виробниками дронів. Це пов'язано із тим, що ми не маємо складів, і виробники відвантажують дрони одразу після запитів військових підрозділів, щоб логістика була швидшою. Але ваші 2 гривні зараз дуже потрібні. Якщо кожен підписник закине буквально по 10, 20, 50 гривень, ми цю суму закриємо дуже швидко. Долучайтеся. Реквізити, як завжди, в описі до цього відео. Попри те, що Владімір Путін у своїй морській столиці, у Санкт-Петербурзі, побоявся проводити парад, він усе одно відбувся у Калінінграді, котрий Кьонігсберг. Взагалі росіянам дуже складно жити без парадів, і вони не могли просто так пережити скасування параду у Пітері, тому вирішили влаштувати свій окремий. Флаг военно-морской. Мимо флага проходим, честь отдаем. Виглядає точно краще, ніж те, що було у Санкт-Петербурзі. У Санкт-Петербурзі Владімір Путін виступав учора з новим черговим стендапом, де він підкреслив, що флот має дуже велике значення і він буде розвиватися. В общем, еще наши флотоводцы, которые создавали российский флот в прежнее время, говорили, что флот должен быть сбалансированным. Обов'язково. Флот має бути збалансованим, тому усе частіше російський флот перетворюється на підводний для того, щоб дотриматися балансу. Я не совсем понимаю, про какие подводные лодки речь. Баренцево, Балтийское море закрыто, Черное море закрыто. А весь остальной флот, забился в норки. Я извиняюсь, но наш Черноморский флот сейчас загнан по бухтам. Напевно, усі оці російські пропагандисти хочуть просто дискредитувати Владіміра Путіна. І ще він учора розповідав про новітню російську ідеологію. Но в основе-то лежит что? Нацистская идеология. Владімір Путін використав старий прийом. Якщо він хоче, щоб його у чомусь не звинуватили за те, що є насправді, він це намагається перевісити на Україну. Хоча кремлівські пропагандисти вже давно усе сказали. Не про нацизм, але тим не менш. И хочу завершить свое выступление словами настоящего патриота Ивана Александровича
Ильина. Ну или воспоминания о философе Ильине. Может, он и был хороший философ, но он был фашист. Они возрождают эту нацистскую идеологию уже публично. Учора у Санкт-Петербурзі виступала історична версія Владимира Путіна. Історик одразу зайшов із козирів про те, що Ленін вигадав Україну, а його змусили більшовики. Большевики, да, и уговорили Владимира Ильича Ленина отдать эту часть в формирующуюся, создаваемую Украину. За версією Владимира Путіна, одним із основних українських державотворців був не тільки Ленін, а й Сталін. Теж серйозно. Кроме всего прочего, там есть на западной части Украины подарок Иосифа Виссарионовича Сталина после войны в Украине. Сталин Україні подарили ті землі. Здається, навіть оті інші дегенерати, які сиділи біля поїхавшого головного дегенерата Владимира Путіна, дещо здогадувалися учора, що він несе люту дичину. Подивіться просто на їхні пики. Был только один гарант территориальной целостности Украины. Это Россия. Но они сочли нужным, возможным и благом для себя объявить Россию своим врагом. До речі, учора чомусь так і не було заяв про ситуацію на фронті, а ми досі чекаємо, що ж Владимир Путін скаже про Куп'янськ або хоча б про Комсомольськ. Він же достовірну і повну інформацію отримує. Я нахожусь в таком положении, в таком месте, куда сливается вообще вся информация, которая только есть. Руководитель нашего государства, простите за сленг, не отдупляет относительно ситуации. Он не знает истинного положения вещей. Заплутався Владимир Путін учора також і щодо повномасштабного вторгнення, та і в цілому всієї російсько-української війни. Він переконаний, що це Україна взяла і напала на так звану Росію, але саме тому Російська Федерація була змушена напасти на Україну, щоб Україна не напала. Дуже логічна конструкція. Ведь мы не начинали никакой войны. Мы только начали отвечать на те боевые действия, на эту войну, которую развязал киевский режим сегодняшний при поддержке Запада, вынудили начать специальную военную операцию, пытаясь завершить. Минає 5-й рік повномасштабного вторгнення, на 13-му році новітньої російсько-української війни, а Владимир Путін досі намагається пояснити, чому ж він взагалі цю війну почав. Очевидно, для того, щоб боротися проти страшного українського нацизму. Тому російська армія учора героїчно вбила 10-річного хлопчика і ще одну людину, розбомбивши супермаркет АТБ у Чернігові. А ще російська доблесна авіація вдарила авіабомбою по заправці у Запоріжжі. Із метою захисту Російської Федерації від жахливого київського режиму росіянам довелося знищити гіпермаркет «Епіцентр» у Кривому Розі. Учорашній стендап Владимира Путіна відбувся якраз після того, як президент Казахстану Токаєв сказав Владимиру Путіну привселюдно, що війну варто було би заморозити. Ось це і є відповідь Владимира Путіна. Він налаштований лише продовжувати агресію. Причому, я впевнений, не тільки проти України. Але зараз росіянам бракує гарматного м'яса для того, щоб продовжувати бойові дії. За 4-й квартал 25-го року темп набору контрактників до російської армії знизився і досі не відновився до попередніх рівнів. Крім того, у Міністерстві оборони так званої Російської Федерації визнали, що вони провалили набір до безпілотних військ. Заступник міністра оборони Олексій Криворучко доповів, що за перші півроку вдалося підготувати 8 тисяч фахівців, але це щонайменше у 5 разів менше від плану. Зараз є багато інформації у публічному просторі і від української розвідки, і від президента України Зеленського, та й від самих росіян про те, що у них на осінь готується мобілізація. Чиновники зараз здійснюють навчання для проведення мобілізаційних заходів. Сегодня в Волжском собрались представители мобилизационных структур из различных организаций субъектов Южного федерального округа для участия в сборе по вопросам проведения мобилизации. Ведутся тренировки, отрабатывается документация, обучаются люди. Это текущие вопросы.
І зараз загалом багато розмов про майбутню гіпотетичну мобілізацію на так званій Росії, яка може відбутися після виборів до так званої Госдуми, але насправді вона там і не припинялася. Ось оці відео, які ви зараз побачите, це за останній час. В городе Владивостоке происходит беспредел. Вот, короче, ребята. Один сидит в машине уже, один его запихал. Люди с работы выходят, их забирают. Ребят, ну скажите, все добровольно подписали контракт? Вас заставили, скажите, вас заставили, вас били. Добровольно или нет? Звісно, оголошення нової великої хвилі мобілізації – це ризики, але не тільки для нас, не лише для України, а й для самої так званої Росії. Це додаткове навантаження на її економіку, це соціальний вибух. Но если это будет мобилизация, это тоже будет способ дестабилизировать и взорвать Россию изнутри. Очень-очень такое рискованное решение. І це означає, що ми, як держава, маємо шукати асиметричні рішення. І це означає, що у нас має бути міністр оборони, але його немає. Є тимчасово виконуючий обов'язки. І досі немає нормальної комунікації із суспільством. Чому ж зняли міністра оборони Федорова? Є тільки пояснення, що там були конфлікти між Генеральним штабом та міністерством, а ще треба готуватися до зими і взагалі не треба розбиратися, хто винен, а хто ні. І мені не потрібно з'ясовувати, хто правий, а хто ні. Це моя відповідь. І мені особисто дуже боляче та неприємно бачити ось отаку комунікацію, точніше відсутність комунікації із громадянським суспільством. Тому що якщо ми хочемо виграти війну і вистояти, то країна має бути об'єднаною, а для того, щоб вона була об'єднана, має відбуватися комунікація. Натомість учора вже був 11-й день протестів, люди вийшли в тому числі на ходу у Львові, а відповідей досі немає. Ми із вами живемо у демократичній країні. І, власне, наша країна зараз бореться, в тому числі за те, щоб бути демократією. А в демократичній країні влада має спілкуватися із громадянами. Інакше це просто перестане працювати. Я дякую усім, хто не мовчить. Я дякую усім, хто демонструє свою громадянську позицію. Дякую усім, хто допомагає українському війську, яке за минулу добу завдяки вам отримало іще 161 новий FPV. Ми воїни роти безпілотних авіаційних комплексів 3-го штурмового батальйону 92-ї окремої штурмової бригади. Дякуємо Сергію Стерненко і його спільноті за допомогу. Ви – невід'ємна частина нашої боротьби. Завдяки вашій допомозі козаки Сірка влаштують справжній русаріс. Слава Україні! Героям слава! Від імені військовослужбовців батальйону «Лібертас» 28-ї окремої механізованої бригади хочемо подякувати спільноті Стерненка за надану нам допомогу. Ви робите безцінний внесок в нашу спільну перемогу. Разом до перемоги та все буде Україна. Ми бійці 2-го батальйону безпілотних систем «Серафими» 104-ї окремої бригади територіальної оборони дякуємо спільноті Стерненка та пану Сергію особисто за передані носії ретрансляторів та міні-бомбери. Завдяки вам та вашим донатам ми зможемо та будемо продовжувати кошмарити ворога на Костянтинівському напрямку. Додайте на русаріс, підтримуйте Україну, разом до перемоги. Слава Україні! Дякуємо спільноті Стерненка за наданих 70-х FPV-дронів від Сил оборони України. Слава Україні! Героям слава! Вітаємо, шановне панство! Ми, бійці Сил спеціальних операцій, хочемо подякувати спільноті Стерненка, а також особисто пану Сергію за надані дрони, які допоможуть нам нищити росіян. Слава нації! І смерть ворогам!
Зараз у нас дуже складна ситуація, а попереду на нас чекатимуть іще важкі часи. Росіяни, як ви бачите, не збираються припиняти воювати проти нашої країни. І за таких обставин нам потрібні, можливо, складні, можливо, не дуже приємні, але рішення, які дозволять нам зберегти нашу державу. І я сподіваюся, що вони усе ж таки будуть ухвалені.